Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про пожежонебезпечний період у лісах Дніпропетровщини, як протистояти руйнівній силі вогню. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії провідний інженер з охорони та захисту лісу Східного лісового офісу Валерій Величко. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Валерію, от спершу розкажіть, будь ласка, про саме поняття пожежонебезпечного періоду, адже, як відомо, точних дат його початку і закінчення немає. Коли саме стає зрозуміло, що цей час настав? Поняття пожежонебезпечний період складається з таких понять, коли вже постійно діють плюсові температури, практично нема вологи в ґрунту. І тоді приймається рішення окремо, підкреслюю, окремо кожним власником лісів приймається рішення про початок пожежонебезпечного періоду. Наприклад, в нашій області, навіть, для прикладу, взяти той же Нікопольський район і взяти Кам'янський район. Там трохи раніше можна оголошувати пожежонебезпечний період, а в Кам'янському трохи пізніше, тому що там перепад температури так, трошечки різний. Доволі таки значний. Що таке пожежонебезпечний період? Це оголошується у нас набір лісопожежної станції. Це така одиниця, де накопичують сили відомчі пожежної охорони, яка використовується для гасіння лісових пожеж. Це водії, бійці, пожежні наглядачі, трактористи, тому що в лісах практично без тракторів дуже важко загасити лісову пожежу. Закінчується пожежонебезпечний період також при наявності стійких уже низьких температур, щоб температура повітря знизилася значно і щоб була волога в ґрунті. Але в цьому році, на жаль, у нас пожежонебезпечний період практично, почався. Перша пожежа у нас була вже 29 лютого. Тобто наприкінці зими вже, так? Можна сказати, що... Наприкінці зими, але ж, враховуючи такі зими, які зараз у нас на Дніпропетровщині, це... Зараз пожежонебезпечний період зберігається, так він є. Зараз пожежонебезпечний період практично по всім нашим підприємствам оголошений. Уже добираємо штат пожежних працівників відомчої пожежної охорони. І вже чергування у нас, і відеоспостереження, і патрулювання лісових масивів на випадок лісових пожеж вже постійно проводиться, вже практично десь з середини березня. Зрозуміло. Пане Валерія, як готуються загалом до цього періоду? Що робиться першочергово? Чи є якийсь етап підготовчих робіт? Можна так теоретично, і практично ми ділимо три етапи виникнення і гасіння лісових пожеж. Перший етап – це підготовчі роботи, це обстеження, це рядування, патрулювання. Це у нас на території області існує 15 лісопожежних щогл до 48 метрів завбільшки, які обладнані системою відеонагляду. Це дуже якісне таке. Це якась техніка, обладнання, щогли, так? Щогли – це така решетчата вежа. Ага. І на вершині, якій знаходиться телевізійна система спостереження. І по кабелю сигнал передається в приміщення. В приміщенні сидить оператор, який по монітору дивиться, вона так 360 градусів в ній поступово крутиться і оглядає лісові масиви. І якщо, не дай Бог, побачить десь димок або ще щось, він... І у нас таких 15, так? У нас по області 15. Ми плануємо збільшити цю систему, щоб перекрити практично повністю всю площу нашої області. Зараз у нас перекриті
ну, практично лісові насадження хвойні. Це в першу чергу вони надзвичайно високого класу горимості. І саме такий велика шкода це від вогню, це саме для хвойних соснових насаджень. Це перший період, це перший етап. Так. Це спостереження, патрулювання, і це такий заклад є у нас створювання і догляд за мінералізованими смугами. Угу. Я можу ті. Так, будь ласка, детальніше, як саме відбувається цей догляд. І чули, що вони є одним з найефективніших протипожежних засобів. От розкажіть про них, будь ласка. Ну, мінералізовані смуги, це практично, вони нарізаються в залежності від рельєфу, від складу насадження. В першу чергу оборюються хвойні насадження, ну і листяні, тому що враховуючи такий температурний режим, такий, таку спеку літню, яка у нас була минулі роки, в цьому році обіцяють дуже такі високі температури, то, на жаль, у нас пожежі виникають і в листяних, і доволі такі серйозні насадженнях. Мінералізовані смуги створюються за допомогою тракторів з ґрунтообробним обладнанням. При створенні використовуються плуги, при догляді дискові борони. Це завшишки там 2-2,5 метри. Та, от такі мінсмуги. Земля обробляється для того повністю, щоб не було будь-яких там залишків, які можуть горіти, і, да, щоб не було піші вогню. І оце, чесно кажучи, це дуже такий ефективний засіб для припинення передвиження вогню, особливо всередині лісу. І воно, якщо побити на квадрати мінсмугами, то вогонь не може набрати ту силу, щоб перейти на верховий. А якщо переходить на верховий, то дуже важко, ну практично неможливо зупинити цей стіну вогня. Тому так, ефективний такий засіб технології. Це перший етап. Другий етап це при як виникла пожежа, це в першу чергу виїжджають сили швидкого реагування, це відомча пожежна охорона. У нас ну, такі невеликі автомобілі, там бочки до 2 кубів, які перевозять воду. І в першу чергу мали лісопожежні комплекси, це модулі. І вони обладнані такими ємностями до 500-800 літрів. Це ставляться ці модулі на автомобілі високої прохідності, це L200, там УАЗи і тому подібне. Вони практично в будь-яку точку лісу можуть доїхати і висадити людей, і починати осінні лісові пожежі. І крім того, у нас на чергуванні практично в кожному лісні, практично саме в кожному лісництві є на чергуванні трактор з ґрунтообробним обладнанням. Тому що лісову пожежу, ну, як показує практика, без застосування ґрунтообробної техніки, ну, дуже важко. Можна затушити, але дуже складніше важко. Складніше і більше часу і зусиль на себе витратити. Ну, там і площу можна і упустити цю і пожежу. І пошкоджує, так, серйозні да. наслідки. Ну, а третє, не дай Бог, щоб третій етап перейти, це якщо виходить з-під контролю, це ми визиваємо? Ні, ми визиваємо зразу, інформуємо наші ДСНСників, що виникла лісова пожежа, тому що, самі розумієте, це природа. Власними силами це так. Власними силами це можемо, якщо погодні умови, там вітру нема або ще щось, там ми можемо. А якщо, не дай Бог, вітер або ще щось, або зайшло з полей, так звані сільгоспали, там широкий фронт до кілометра, то до 2 заходить такий в ліс, то без ДСНС ми не маємо можливості догасити лісову пожежу. Тоді застосовуються саме от великі автомобілі, які підвозять воду, там дуже багато води, 8-10 кубів і дуже багато техніки.
направляються на гасіння таких пожеж. Щоб... Востаннє пам'ятаєте, коли така пожежа була, коли доводилось до третього етапу доходити? Ні. Третій етап, то, що засоби і сили з ДСНС приймають участь в пожежі, вони практично все время. Угу. Тільки ми повідомляємо, у нас налагоджений взаємозв'язок, взаємопорозуміння повністю у нас з ДСНС силами, і тому ми не чекаємо, коли там, не дай Бог, там велика пожежа або ще щось. Сразу виїжджають, сразу допомагають нам гасити цю лісопожежу, щоб не допустити такої надзвичайної ситуації. Пане Валерію, от за мінералізовані смуги, скільки їх було створено минулого року от у нас, і чи робились вони вже цьогоріч? Ну, тут у нас є таке поняття створення. Створення мінсмуг – це, розумієте, у нас постійно є якийсь рух всередині лісу. Там десь створили лісові культури, перевели в покриту лісом площу. Що значить покриту лісу площу? Коли культури, вони там через 2,5-3 метри посаджені, якщо вони зімкнулись кронами, це значить називається вкрита лісом площу. Ми переводимо їх, але там же ще не були створені мінсмуги. Ми створюємо мінсмуги. Це створення будь-якій почви. Я ж кажу, що зараз мінсмуги, там ми постійно робимо не тільки в хвойних лісах, а в будь-яких лісах. Тому що, на жаль, лісові пожежі, їм все рівно, який склад лісу. І є догляд. Протягом пожежно-небезпечного періоду вони поновляються, тому що, самі розумієте, після дощів і бур'яни можуть полізти і ще щось, а мінеральні смуги повинні бути чистими. Тому таке поняття є догляд. Ну, наприклад, в минулому році у нас було створено догляду близько 14 тисяч кілометрів. У нас виміряється там, це виміру кілометри. На цей рік у нас вже зроблено догляду за почти 500 кілометрів. Це за перший квартал. А другий, ну, по 31 березня. Ми продовжуємо цю роботу, тому що в першу чергу ми повинні поновити, створити там, де потрібно, нові смуги, поновити всі існуючі смуги, і потім моніторинг вести, те там, де починають заростати, їх поновляємо. І я ще раз підкреслю, це проводиться протягом всього пожежно-небезпечного періоду. Пожежно-небезпечний період може бути і закінчуватися і в кінці жовтня, і в листопаді може проходити, те в залежності, як погодні умови будуть. Ну, в основному це восени вже, так, наприкінці да, осені. Або пізні осені, або ранні осені. Пане Валерію, напевно, перед початком пожежно-небезпечного періоду відбуваються різні перевірки, аби бути готовими будь-який момент. Чи проходили такі перевірки у філіях Східного лісового офісу, і що саме може перевірятись? Да, проходило, у нас була спільна комісія в складі представників міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Південно-Східного, представників нашої області Дніпропетровського територіального органу ДСНС в Запоріжжі, тому що ми працюємо і в Запорізькій так, області, так. Там Запорізьке управління ДСНС, і представників Департаменту цивільного захисту. Перевірялась готовність філій у нас на території області, їх зараз 4, і плюс я знаю, що заповідник зараз він не належить до нас, він окремо Міндовкіллю підпорядкований, і там я знаю, що перевірялась готовність до пожежно-небезпечного періоду. Що там перевірялося? В першу чергу комплектування, можливо, ні, якась комплектування техніка, то само собою, щоб техніка була робота, на ходу, щоб системи спостереження, телевізійні системи, щоб працювали, щоб комплектація лісопожежних станцій була закінчена, щоб був запас пальномастильних матеріалів на це дизельне паливо та бензин на випадок пожеж, осінніх пожеж. І це
мобілізаційні плани, а в мобілізаційних планах це прописано, хто, як, коли і які сили надає на випадок виникнення пожежі на той чи іншій території. Оце все перевірялось, ну, практично попереднє заключення, буде ще у нас підведені підсумків перевірок, але попереднє заключення таке, що наші філії готові до пожежно-небезпечного періоду. Я ж кажу, що у нас позитивні вже позитивні результати, так, готові. Ну, враховуючи те, що у нас з початку року вже було 5 пожеж. Слава Богу, це були низові пожежі на загальну площу 1,7 гектара. 1,7? 1,7. Це загальна площа. Угу. Там були і 0,1 гектара, там були різні площі. Ну, вдалось локалізувати? Вдалось ліквідувати. На жаль, це практично всі вони, це людський фактор. В першу чергу, це так звані у нас сільгоспали, це наш біч. Це навесні, коли все випалюється. Це можуть вам наші колеги з ДСНС розказати, скільки у нас екопожеж виникає кожен рік. І на осені, коли виростає знову після вегетаційного періоду опять знову бур'яни, і трохи поцихають, і знову починається оце. Тобто через випалювання на полях, так, пожежа, це вогонь дуже перекидається на лісові масиви. В першу масиви. Чергу такі пожежі дуже складно, дуже важко гасити, тому що фронт полум'я підходить, який до кромки лісу, буває, як кажу, до кілометра. Це дуже важко. І полум'я заблизьки до 2 метрів буває. Це дуже важко зупинити, хоча ми по кромці лісу всі практично стараємося всі лісові масиви по кромці лісу опахувати, там не 2 метри, а більше, ну, скільки дозволяє територія Мінсмуги робити. Але, на жаль, якщо тим більше вітер, оце перекидує полум'я, то швидко розповсюджується вогонь. Ну, я знаю випадки, сам був свідком, що кидає до 200 метрів і шишку, і гілки оте гарячі. Це дуже, я ж кажу, що лісовий пожеж. Вигорає все живе. Це мало того, що насадження, ще й тварини, екосистеми, яка там знаходиться. Враховуючи те, що зараз, ну, я не знаю, яким це треба бути злодієм, випалювати ці балки, болота, камиші, коли птахи сидяться на гніздах, то там, коли там навіть в балках ці ж, ну, так, там, період вегетації і зайці, розмноження і все зараз, на світі так. Зараз вирощують потім. Це так, дійсно, да. Дуже великий злочин. Пане Валерію, ще й велика небезпека зараз в лісах мінна, так, є вибухові предмети. Чи багато пожеж відбулось минулого року через дії ворога? Да, у нас було зафіксовано ряд пожеж лісових внаслідок прильотів і бойових дій. Це у нас Нікопольський район. У нас зафіксовано було в минулому році аж 16 пожеж, які виникли внаслідок обстрілів нашої території. Ну, на жаль, да, там практично такі пожежі ми не гасимо, тому що є такий умов, ризик небезпеки, ризик небезпеки, що там можуть бути вибухонебезпечні предмети, тому що, ну, вимушені їх якось отримувати ці, щоб не розповсюджували, щоб не розповсюджувався вогонь далі там якоїсь території. Ну, у нас є методика, яка розроблена нашими колегами ДСНС щодо правил поведінки і ведення і гасіння пожеж в лісових екосистемах на випадку, якщо є там вибухонебезпечні предмети. Ну, а основне вибухонебезпечні предмети, якщо хто виявив вибухонебезпечні, в першу чергу це треба відійти як можна далі. Там, ну, пишуть, що від 500 до 800 метрів це небезпечне. Зона враження. Зона враження до 500, до 800 метрів. Вважаєте, що це дуже. Ну, і так, і викликати. Якось її там
визначити цю зону якісь предметами, там, може, якимись там... Описати, так, вказати, і в першу чергу повідомити це підрозділи ДСНС або Збройних сил, або тероборони. Ні в коєму разі не заборонено приближатись до цих вибухонебезпечних предметів, їх торкатись, тим більше, або навіть засоби зв'язку поблизу цих вибухонебезпечних предметів заборонено використовувати, тому що вони можуть зреагувати навіть на дзвінок або ще на щось. Ось так. Да. А як же повідомляти тоді? Бігти 500 метрів шукати? Відійшли, ага, повідомляєте. Все, тоді на відстані все, да, робити. Угу. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про пожежонебезпечний період у лісах Дніпропетровщини, як протистояти руйнівній силі вогню. В гостях нашої студії був провідний інженер з охорони та захисту лісу Східного лісового офісу Валерій Величко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.